Хаотичний обстріл Миколаєва. 7 ворожих ракет влучили у цивільні об'єкти та інфраструктуру міста. Попередньо відомо про 3 постраждалих. З подробицями Наталія Приходько. Рашисти атакували місто Корабелів у середу близько 11 години ранку. Загалом випустили по Миколаєву 7 ракет. Стовбури чорного, їдкого, щільного диму зтінилися у небо, у повітря на декілька сот метрів. Його могли бачити містяни у різних куточках Миколаєва. Ворожими снарядами пошкоджені промислові об'єкти та портова інфраструктура. Я була на роботі, працювала в лікарні. Когда начали взрывы, нас быстро эвакуировали в убежище. Ну и как бы там мы уже оттуда слышали все взрывы, все, что происходило. Сын мне написал смс, но там не было связи. Смс пришло с опозданием, а я понимаю, что это где-то близко, очень рядом. Мама, ми живі, ну привіт був к нам. Ганна Михайлівна пригадує сьогоднішній ранок із жахом в очах. Гаражний кооператив, який вона охороняє, розташований за кількадесят метрів від епіцентру вибуху. Слышали тільки этот, как его грохот, и все. И мы как раз сидели, пили чай. А потом приезжает сын подружки, говорит, что-то грохнуло и дым идет. И мы вот это увидели. Ворожі ракети також пошкодили будівлі 2 місцевих шкіл. Коли перший вибух пролунав, ми спустили у бомбосховище. І почули, що спочатку тільки земля летіла, ми не чули вибух. І тут прибігли люди в бомбосховище, тому що вчителі сказали, що у нас вже вилетіли вікна. У нас пошкоджено 23 вікна. І на другому поверсі у нас упала стеля. Ну, десь приблизно півтора у коридорі, півтора на півтора метра. Ну, все це від вибухової хвилі. Одна з рашистських ракет поцілила прямісінько у ємність для зберігання олії. Спалахнуло все, куди потрапив в міст резервуару. Вогонь гасили понад 70 рятувальників та більше 2 десятків одиниць спецтехніки. За півдня рятувальникам загасити пожежу не вдалося. Кажуть, горітиме, поки не вигорить уся олія. Задача рятувальників – не допустити розповсюдження вогню на інші об'єкти. Наталія Приходько, Миколаїв, 5 канал.